партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юлія Судомир. У народному календарі 3 липня – день Мефодія Перепелятника. Побачити перепела – це на щастя, казали наші прародичі. А зловиш ж перепела – весь рік удачу за хвіст тримати будеш. Якщо на Мефодія дощ, то слід чекати наступних 40 днів також дощової погоди. А от якою насправді буде погода на Тернопільщині, ми вже за мить дізнаємось від тернополян. Доброго дня, мене звати Оксана. Я хочу прочитати прогноз погоди на 3 липня. По області – мінлива хмарність, дощу не буде, температура повітря вночі 8-13 градусів тепла, вдень 22-27 градусів тепла. Доброго дня, мене звати Наталя і я розповім вам прогноз погоди на 3 липня по місту. Мінлива хмарність, дощу синоптики не передбачають. Температура повітря вночі 10-12 градусів тепла, а вдень 23-25 градусів тепла. 3 липня ще наші предки звертали увагу на поведінку мурах і жаб. Якщо мурахи ховаються вкупи, то слід чекати вітру, сильного дощу і навіть грози. Жаби розквакались перед дощем, а якщо стрибають по суші, то погода буде посушливою. Я ж бажаю вам за будь-якої погоди завжди залишатися у чудовому настрої і побачимось на телеканалі ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.